Георгію, вітаю. Нещодавно ти підписав новий контракт із Шахтарем. Чим керувався при ухваленні цього рішення? Та от наскільки ти радий продовжити контракти з гірниками? Та в такому клубі завжди радий знаходитися і віддаватися йому. І поспілкувався з Дар'ю, Сергієм Анатолійовичем, і вони запропонували нові умови. Я погодився, і тому всі раді, працюємо далі. І якомога більше хочу принести користь у першу чергу команді. І маю свої цілі, свої амбіції, і хочу їх досягти разом з Шахтарем. От з приводу своїх особистих цілей та амбіцій, які вони є? В першу чергу, стати чемпіоном України – це зараз найголовніша ціль. Грати в Лізі чемпіонів і якнайменше – це забивати голи і віддавати асіст. А хто тебе перший привітав з цією подією та що сказали? Дружина. Перша тільки дружина знала, що я підписав контракт. І привітала, потім батьки. І так я особливо нікому не розказував. Там тільки знав містер. Містер привітав. Що сказав? Сказав, що ще якнайменше 2 роки з ним. А далі будемо бачити. І Дар'я привітав теж. Та багато. Потім, коли дізналася команда, то вже з команди всі привітали. У березні, за версією вболівальників, ти став найкращим гравцем. Що це для тебе означає? Напевно, в першу чергу хочу подякувати за підтримку, тому що ця підтримка з боку вболівальників важлива. Я зараз відчуваю, наскільки мене підтримують. А так, нічого особливого. Я працюю, як і працював, і продовжую працювати, тому це не просто так. Видався непоганий місяць, голи були, асисти, тому все таки і вийшло. Наразі ти один із молодих лідерів команди. Що кожного дня тобі додає додаткової мотивації становитися краще і краще? Та, напевно, якраз отак от такі ігри, як останні, коли ти маєш моменти, ти їх не забуваєш, коли ти маєш там віддавати асисти, коли ти маєш прибавляти у своїй грі, і багато моментів, які ти хочеш, де ти маєш прогресувати, в будь-яких моментах, чи то на полі, чи то за полем, і багато треба працювати, тому я навіть не думаю про те, що я там, що я лідер і ще щось. Я в першу чергу працюю над собою, і далі вже виходить так, як є на полі, результат. Чи міг ти собі уявити, що граючи в академії, що ти станеш лідером першої команди? Я про це вже писав своїм друзям і казав дружині, що ще нещодавно, я там навіть 3 роки тому не міг подумати, що я зараз буду стояти тут, а вже не кажучи про те, що я буду там грати в Лізі чемпіонів за Шахтар і за національну збірну. Але коли ти не міг подумати, але ти в то віриш. І коли ти в то віриш і багато працюєш, то все вийде. Попереду 2 важливих матчі зі Львовом. Який настрій у команди? Та що ти взагалі можеш сказати з приводу цього суперника? Якщо чесно, ми ще не розбирали Львів. Я думаю, що ми сьогодні почнемо над цим працювати. Я бачив, вони вчора зіграли з Дніпром 5-2. Доволі непогана команда. Почали непогано 2-е коло. Зараз у них помінявся тренер. І я думаю, що складних ігор зараз вже немає в чемпіонаті. Простих ігор зараз вже немає в чемпіонаті. Кожна гра буде на вагу золота. І в нас залишилося 11 ігор. І 11 ігор це маємо перемагати. Тому ми налаштовуємося на кожну гру на максимальну. Дякую тобі.